Шановні викладачі та студенти Одеського національного медичного університету! Студентське самоврядування вітає вас з прийдешнім 2024 роком! Бажаю вам, аби цей рік став кращим та приніс вам багато щастя і радості, став для вас стартом нових ідей та можливостей. Нехай кожен день буде наповнений яскравими фарбами та незабутніми відчуттями. Щиро вітаю вас з новим роком та бажаю всіх земних благ. Нехай же 2024 рік подарує найголовніше – перемогу та мир. А ще простого людського щастя, міцного здоров'я, стального терпіння та надії на світле майбутнє. Нехай усі 12 місяців нового року дивують тільки приємними новинами та щасливими моментами. Адже щастя набагато краще за смуток. Щасливого нового року! Я хочу побажати, щоб кожен день наступного року дарував усім щастя, злагоду і натхнення. Натхнення створювати, мріяти та йти до своєї мети. Експериментуйте та вірте у свої сили. Живіть, мрійте і просто насолоджуйтесь кожною хвилиною вашого життя. Хочу побажати від нашого колективу терпіння, сил для навчання, щоб наступний рік був для вас продуктивним та успішним у роботі. Бажаю кожному щастя, здоров'я та благополуччя у ваших сім'ях. Нехай у вас буде більше креативності та впевненості у ваших справах. З новим роком, з новим щастям!